Здравствуйте, шановні друзі. У нас матч відкриття ігрового дня. Зустрічаються між собою команди UMG та AIM. Отже, давайте пройдемось по складах обох команд і перейдемо безпосередньо до гри. Команда UMG представлена сьогодні такими футболістами. Другий номер – Абдулаєв Олександр. Десятий – Гринчук Юрій. Восьмий – Кобзар Ігор. Дев'ятий – Коростов Дмитро. Вісімнадцятий – Кравченко Олександр. Перший – Марченко Микита. Сьомий – Мельниченко Сергій. Шістнадцятий – Півень Сергій. Сімнадцятий – Сусловець Максим. І тринадцятий – Феклістов Сергій. Суперник UMG, команда AIM, сьогодні представлена такими гравцями. Карпович Орест, тут 101 номер, 20-й Ковальчук Сергій, 1-й Крутонок Станіслав, 17-й Лисюк Олександр, 9-й П'ятенко Володимир, 21-й Слєсарів Микита, 7-й Снігур Роман, Шамдан Олександр без номера, 3-й Шевченко Віктор, 10-й Щирін Юрій і 14-й Ніколайзен. Ось такі от команди і розпочинають UMG першими з центра поля. Знову час не йде. Чуєте, знову час не йде. Алло, время! Опять, Антон, время опять не пошло, я взял. Розпочинається гра, UMG атакує і відразу ж перший гол забивають зелені. 1-0 стає рахунок, забиває Мельниченко Сергій на першій хвилині. Розіграли їм кутовий і м'яч виносять гравці UMG. Я буду время говорити. Минута пройшла, поэтому. А спросите, хто асист отдав? UMG з м'ячем. Класна передача, могла пройти, але перехоплення і вище. Воліт пробиває гравець. Кидання голкіпера туди в боротьбу. Це Мельниченко ставив корпус, скидав м'яч на партнера. Але дуже вчасно гравці їм перехопили. Атака правим флангом. Удар лівою в створ воріт. Це непогано. Голкіпер переводить м'яч на кутовий. Може вийти контратака. Мельниченко набирає швидкість. Можна прострілювати. В центр зміщується. Мельниченко пробиває. Пробиває Сергій. Доволі таки непоганий момент. Непогано. Атака. Снігур отримує передачу. Ось таке от закидання. Непогано, але як же ж часно тут накриває Коростов свого суперника, вибиваючи м'яч в аут. Слєсарів. Закидання по флангу, буде аут. М'яч вибито. Вибито в аут. Зараз продовжується атака зелених. UMG. Простріл. Але спиною до воріт перебував Гринчук. Важко було там розвернутися, відразу пробити. Довелось відходити назад гравцям UMG. Контролюють вони зараз м'яч.
І вже починають з власної половини. Закидання. Класне закидання. І хороший прийом м'яча. Можна пробити. Ворота порожні. Топовий момент. Ще один удар. І забиває. Минута. Правильно. 4 пройшло. На четвертій хвилині забиває Коростов. Ну, а я відпасовую на нього Гринчук. Знову атака зелених. Забили вони вже два м'ячі. Я думаю, на цьому не хочуть зупинятися. Ще один м'яч. Ще один. Забитий м'яч. Кидання голкіпера туди в боротьбу на лівий фланг. Класна скидка в центр. І що, відразу можна пробити? Ну і так Цупко зіграв. Десятий номер, Щирін Юрій проти суперника, але в принципі без фолу. Так що продовжується атака зелених. М'яч не виходить за межі поля. Можна робити пас. Двоє відразу гравців пресингували в цьому моменті Кобзаря. Проходить передача на правий фланг, пас у відповідь. І що, пробити можна з лівої. Який класний гол забиває у нас Півень. Ну, ось так. Чотири без відповіді м'ячей забили. Гравці UMG. Ну що, спробує АМ провести власну атаку? Вкидання від воріт, передача на лівий фланг. А тут така помилочка від Півня. Сергія, але, на щастя, для зелених м'яч залишається у них. Закидання на лівий фланг. Тут Мельниченко заробляє аут. Пас в дотик. Непогано. Ой, що, відскок. Який же ж відскок? Передача на правий фланг. Мельниченко. Відпасовує назад. І закидання, класна передача, дуже цікава задумка була у Абдулаєва, але не встиг Кобзар дотягнутися до м'яча. Ну там, в принципі, одного кроку буквально не вистачило гравцеві, аби зупинити м'яч. І, в принципі, був дуже хороший момент для пасу. Забирає голкіпер м'яч до рук без проблем. П'ятенко грає направо, ну що, Щирін, який ж момент зараз ледь не наварили біля власних воліт зелені, але бачимо, що все обійшлось для них. В принципі, в захисті вони зараз непогано доволі таки контролюють ситуацію. Удар здалеку. Без проблем для Гринчука Юрія, який цей м'яч перехоплює і спокійно його зупиняє. Абдулаєв віддав на Гринчука закидання. Виходить голкіпер, ворота порожні. І забиває Абдулаєв. Нуль. Ось такий от рахунок. А їм атакує, можна прострілювати. Здалося, дістане гравець м'яч, але вирішив Лисюк не йти на цю передачу і не прострілювати. Важко було там зосередитись в тому моменті.
Пас наліво. Контролюю зараз ситуацію цілком і повністю UMG, в принципі, як по контролю м'яча, так і взагалі в усій ситуації на полі. І зараз перший фол у нас в зустрічі, саме гравці команди AIM. Фолять. Розіграли. Розіграли штрафний. Буде аут для зелених. Ну і ось так. Спокійно розігрують до власних воріт. Коростов грає вперед. Розвертається Кобзар. Все чисто зіграно. Ну що, навіть контратаки не буде. Як же ж швидко вмикають пресинг зелені. Але класно зараз діє Слєсарєв. Тільки трішки забарився він, можливо, з ударом. Занадто довго приймав рішення і, в принципі, втратив цей момент. Хоча класно перехопив удар. Удар в ствір воріт. Непогано. Пас направо. Не пройшла ця передача. Снігур дуже вчасно її перехопив. Слєсарєв прокинув. Прокинув м'яч поміж ніг. Реакція команди UMG, запасних гравців. Розіграють зелені. Аут. Сусловець. Сусловець назад. Відходить, відпасовує голкіперу. Пас вперед, проходить. Зараз затисли. Затисли відразу вдвох Гринчука. М'яч відібрали. Червоні, червоно-чорні. Гравці в червоно-чорній формі. Слєсарєв. Перехоплення. Гринчук. Є справа, є зліва, продовження. Можна прострілювати. Класний момент, але який епічний фейл зараз від Сусловця. Не влучив він по воротах, хоча контратака зразкова. Буквально за 3 секунди все це відбулось, в принципі, так, як і потрібно. Ну, єдине, що удар не вийшов, але зараз зелені можуть собі дозволити марнувати такі моменти, а рахунок тим більше дозволяє. Виходить голкіпер, вибиває. Передача не проходить, перехоплює цю передачу Шевченко. Снігур. Класний пас, і що, пробити з розвороту можна? Ні, і вирішив гравець віддати передачу. Можливо, навіть не найкраще це було рішення, але все ж таки атака закінчилась. Лисюк здалеку пробив, чому би ні. Пас на лівий фланг. Дуже-дуже хороший контроль м'яча зараз від UMG. Видно, що AIM нічого не можуть зробити за такої ситуації, коли команда-суперник повністю контролює м'яч. Насправді, всім так важко грати другим номером. Але, знову ж таки, тут є один плюс. І цей плюс, звісно, це контратаки. Якщо команда грамотно вміє розпоряджатись контратаками, якщо є сильні індивідуально футболісти, а якщо вони ще й організовані, добре і зіграні, то контратаки дуже часто це просто хліб ось таких команд. Фол свистить суддя. Удар низом.
Миколайчин. Пробивав. Закидання, яке ж точне закидання, прямісінько на гравця. Послідувала передача. Класний дуже пас від Коростова. Ну і знову, якщо чесно сказати, я навіть і не пригадаю момент в першому таймі, коли б Аїм так відносно довго поконтролював м'яч. В принципі, вони намагаються підійти до воріт, але всі ці їх атаки відразу ж перериває суперник. В принципі, зелені дуже добре пристосовані в захисті саме до гри свого суперника. Коростов вперед грає. Кобзар виконував пас по флангу. Буде аут. Дуже хороший контроль м'яча, але не наздогнав. Не наздогнав Кобзар цю передачу, хоча дуже симпатично все це виглядало. Це такий собі, можна навіть сказати, зразковий вихід з-під високого пресингу. Ніколайзен. Щирін продирається, Щирін проштовхує. Аут для зелених. Розігрують. Закидання класно поставив корпус Кобзар, але ну так по м'ячу не влучив, здалося мені. Класно все зробив. Назад відходить Ігор Кобзар. І ось таке от закидання. Помилка. При передачі. Ніколайзен в один дотик. Класно, класна комбінація. Чомусь Снігур не пішов на цей пас. Вочевидь, не повірив в те, що зможе наздогнати м'яч. Півень. Накривають відразу ж таки Сергія. Не виходить м'яч за межі поля, продовжується атака зелених. Передача на лівий фланг, можна було б сходу пробити, вирішують розігрувати. Простріл, ворота порожні. Забирає голкіпер. Десь зараз пощастило, а їм... Пас назад. Закінчується перший тайм і, в принципі, ще в перші 10 хвилин UMG забезпечив собі більш ніж комфортну перевагу. І зараз рахунок 5-0. Хороший дриблінг від Слєсарєва. Пас направо. Правий фланг атаки, але накриває зараз півень свого суперника. М'яч вибиває в аут. Снігур. Назад відкидає на Слєсарєва. Відразу ж біжить його пресингувати. Феклістов Сергій. Пас вперед. Ну ось, ось нарешті АІМ почали контролювати м'яч. В принципі, непогано це в них виходить, але дуже хороший пресинг від зелених. Можна бити заблокований цей удар. Аккуратно, аккуратно.
падіння, ні, продовжується атака. Фіклістов набирає швидкість, відтісняє його корпусом від м'яча. Суперник. Лисюк прокидає вперед і Півень вибиває м'яч на кутовий. Ну що ж, зможе, а їм забити наприкінці першого тайму. Потрібно швидше розігрувати кутовий. Простріл. І м'яч відлітає аж на половину поля. А їм, ну, можна пробити? Ні, затягнув Лисюк з цим моментом. Справді було це помітно. Натомість може вийти контратака зелених. Ні, голкіпер вибиває. Ну і на цьому, друзі, все. У нас закінчується перший тайм. Ми йдемо на перерву. UMG перемагає 5-0 команду AIM. Стартує другий тайм матчу між UMG та AIM. 5-0. Перший тайм показав, що UMG дуже класно вміє контролювати м'яч і розпоряджатися створеними моментами. Ну і це дало свій результат. AIM почали просинатись лише під завісу першого тайму, ось так можна сказати. Були в них непогані моменти, і нарешті вони змогли так м'яч поконтролювати. В принципі, відносно тривалий час. А зараз зелені з м'ячем. Сусловець відпасував направо, пас в центр Мельниченко. Сергій на Гринчука. Удар заблоковано. Продовжується атака зелених, Гринчук простовхує м'яч і в дотик пробиває користу. Кутовий. Раз, два. Удар зліва і накривають відразу ж. На власній половині поля контролюють м'яч зелені. Оце пас в нікуди. Вочевидь, мав би туди вбігати партнер, але не зрозумів цього задуму. Ну і Ніколайзен проштовхує на Снігуря. Можна забивати. Момент. Заб'ють нарешті. Забиває. А їм... Щирин Юрій забиває з передачі Ніколайзена. Атака зелених у відповідь. Удар буде кутовий. Пас назад. Тут Коростов. Хороша передача в центр, класний контроль. Коростов. Гринчук. Знову Гринчук. Можна справи підключати партнера, так і робить. Десятий номер. Сусловець. Гринчук. Не вдалося перекинути суперника. Ну що, зліва є відразу двоє гравців, а зараз атака повністю відбувалась центром, правим флангом і лівим флангом. Бігли гравці паралельно. Ну, в принципі, нічого небезпечного створити вони не змогли біля воріт UMG. Класне закидання, але Ніколайзен не був готовий до цієї передачі. Коростов відпасовує назад. Кобзарь. Знову Коростов. Кобзар. Ну і бачимо високий пресинг від червоних. Зараз зелені можуть цим скористатись, до речі.
якщо грамотно вийдуть з-під цього пресингу, і дуже швидко. Ну, але, бачимо, повертаються гравці червоно-чорних на власну половину поля. Кобзар. Удар, вищий воліт. Ну, там сейв зробив голкіпер. І контратака від жовтих. UMG знову з м'ячем, пас вперед. Класний прохід. Який відскок! Пас під удар. А чому ж? Чому ж не побігти справді? Могли б розіграти вдвох і, в принципі, так було б спокійніше. Снігур. Посперед класно, дуже класно розвертається Шевченко і передача на дальню штангу, але самісінький кут віддавав. Удар заблоковано. Контратака. І кутовий. Розіграли кутовий. Пас назад. Снігур. Снігур. Слесарєв. Хороша передача на Лисюка. Снігур. Зумів проштовхнути м'яч вперед, доволі, але нікого там не було з партнерів. Слесарєв відіграє назад на Снігура. Пас по флангу. Не проходить. Може вийти контратака, непогана. Падіння і це фол. Немає нікого на дальній штанзі. Класний прохід. Простріл вздовж дальньої штанги. М'яч пролітає. Пас вперед на Слесарєва. Ну що, пора вже їм потроху починати набирати швидкість в атаці. Один вони не змогли відіграти. Треба пробувати ще. Щирі не наздоганяє м'яч, випускає його за межі поля. Фіклістов. Хороша передача, але класно на випередження тут зіграв суперник. Це був Снігур і вибиває м'яч. Гравець UMG буде аут для АІМ.
Удар в дальній кут, класний сейв. Ніколаєзен чудово пробив. Під самісіньку штангу летів м'яч. І важко було голкіпера, тому що був перекритий кут огляду. Але, в принципі, зумів він зреагувати, виконавши ногу. Пас на правий фланг. Сусловець відпасовує направо. Не пройшла передача Гринчука, але яке ж тут непорозуміння. Могли вибігти зараз втрьох гравці їм в контратаку, але в них це не вийшло. Мельниченко відкинув на Фехлістова, класно. Щирін. Щирін з м'ячем. Зумів він його зберегти. Ніколаєзен. Ніколаєзен м'яч зберегти не зміг. Але атака продовжується. П'ятенко грає направо. Ніколаєзен. Ну, довірного вже намагались розіграти, але Гринчук заважає. П'ятенко. І простріл заблокований. Ну і що? Контратака. Пас по правому флангу, не проходить. Гринчук відіграє в центр. Сусловець помічає справа партнера. Це був Гринчук, але Гринчук якось не точно спрямував м'яч далі. Щирін. Задумка хороша, побачив коридор, побачив слісарєва, який вбігав туди, але віддав передачу засильно. Пас вперед, ставить Кобзар корпус. Назад відходить Коростов. Гринчук, знову Коростов. І забігає Гринчук, просто шедевральне закидання від Коростова. А чому ж стояли всі в захисті? Ніхто не йшов на Кобзаря. Якби грамотніше розпорядився моментом, була б така доволі непогана атака. Хороший пас на Снігуля. І удар. З носка вирішує пробити сьомий номер команди АІМ. Не найкраще рішення в цій ситуації. Лисюк. Лисюк залишає на Шевченка. Снігур. Шевченко проходить далі і зупиняють його. Буде аут. Закидання по флангу, не встигне. Не встигне Шевченко. Засильний цей пас. Сусловець. Коростов. Коростов центр на Кобзаря. Знову Коростов. Хороша комбінація. Коростов забігає, але його вчасно дуже накриває Лисюк. Якщо я не помиляюсь. Ну і що, вийде контратака. Кобзар. Кобзар ставить корпус, класно. Класно виходить з-під пресингу. Пас під удар, ще один і сейв, ворота порожні. Не забили. Не забили. Зелені і зараз навіть не змогли. От такі атака затяжна.
Не вдалося Лєсареву обробити м'яч як слід. А тут вийде контратака. У зелених. Гринчук направо, знову Гринчук. І пробити можна. Не влучає. У свір воріт десятка. UMG. В принципі, як я і говорив, в перші 10 хвилин UMG забезпечили собі комфортну перевагу над суперником. Ну і в другому таймі забили якраз таки АІМ. Якщо дивитись по результативності таймів, то в першому таймі перемогли зелені, ну а зараз перемагають саме АІМ. Ось така от цікава статистика. Неточний пас. Да. Коростов, удар. Удар не виходить. Ніколайзен. Ніколайзен. На лівому фланзі вже 14-й номер, а їм і пробити, пробити треба. Ні, не дають пробити. М'яч виходить за межі поля. Від Гринчука. Не вдалося П'ятенку пройти. Пас на правий фланг, тут Мельниченко. Скидає п'ятою, голкіпер вчасно виходить. Ну що, організовуємо контратаку. А їм... Але ні, дуже-дуже грамотно тут грає Коростов. В принципі, була хороша нагода для контратаки червоно-чорних, але не змогли вони як слід провести її. Закидання вперед, ставить корпус Мельниченко. Відбирають у нього м'яч. Відбирають у нього м'яч, дуже чисто. Ніколайзен уже на правому фланзі. Поруч з ним Щирін, зміщується в центр. Ну і удар заблоковано. Буде кутовий? Ні, не буде, м'яч не вийшов. З межі поля продовжується атака. Лисюк. Ставить корпус Лисюк і пробиває зненацька прямісінько у руки голкіперу. Удар не виходить. У П'ятенка. Лисюк. Щирін, Лисюк. І забирає голкіпер м'яч. Доволі таки впевнено. Удар! І гол! Кравченко Сергій забиває. Шостий м'яч. Ну що ж, фінальний відрізок матчу. Падіння. Ну і фол. Жовта Щиріну.
Останні секунди. Ну і все, друзі. У нас фінальний свисток звучить. 6-1 перемагає UMG команду АІМ. Ну, які взагалі враження від гри? Що сьогодні не вдалося? Можна сказати, що в перші 10 хвилин ви програли гру? Можна сказати, що віддали початок гри. І за рахунок цього отримали супротивник, отримав фору. Але ми навмисно граємо в суперлізі, тому що ми компанія і команда, скажімо так, яка вперше грає в суперлізі. Тому для нас це виклик, який ми приймаємо, набираємо оберти і намагаємось далі робити менше помилок. Команда хотіла, показала характер, але от перші 5 хвилин, я б навіть не 10 сказав, бо 5 хвилин ми, скажімо так, не зовсім вдало зіграли. Але учимося на своїх помилках. Якщо дивитися по самій грі, то в чому суперник сьогодні вас переграв? В яких аспектах, на вашу думку? Ну, я думаю, що тактичні схеми, все-таки робота з опорником в них працювала дуже добре. І тому більшість голів у нас саме по цій причині було. Тому що добре грали з опорним гравцем. Я розумію. Добре, успіхів вам. Дякую. Себе. Вам теж. Удачі. Вітаю з перемогою. Чи можна сказати, що це легка перемога для вас була? Та, ну, в суперлізі, мабуть, немає легких перемог. Все-таки ранг турніру дає про себе знати, і будь-яка команда – це достойний суперник. По грі ви сьогодні робили ставку саме на контроль м'яча постійний? Ну, ми стараємося швидко переходити з оборони в атаку. Тому я не сказав би, що ми планували розкатувати м'яч, тому що хотілося вище пресингувати і швидко доставити м'яч під удар. Супернику чого сьогодні проти вас не вистачило, так на вашу думку? В чому вони не змогли вас переграти? Я думаю, що якось некоректно їх коментувати. Думаю, що їм краще. Я не знаю, там, які в них, на що вони ставку роблять. Тому якби, це питання не до мене, більше до суперників. Добре, я вас вітаю. Спасибі. Успіхів.